цей захід приурочений до Дня вшанування пам'яті загиблих наших героїв. І сьогодні Білогородська громада провела обласний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», в якому взяло участь близько 400 осіб. Сьогодні бачимо, прикладно, дуже багато було учасників, які прийшли вшанувати пам'ять героїв України, наших воїнів, які поклали життя за незалежність нашої держави. Ми маємо пам'ятати кожен день, разом могли згадати усіх загиблих. Така кількість долучилася, і я радий тут бути. Тому що я вважаю, що це потрібно. Думаю, витримаю. Із Вихим відчуття патріотизму, ти розумієш, ти робиш добру справу. Ти розумієш, ти шануєш наших воїнів. Дуже гарно. Дуже мотивує, саме підтримуємо самих героїв, бо це для нашої країни це потрібний захід. Набіг пройшов дуже круто, класно, була чудова рухомка, гарна організація, все супер. Я біг за всіх героїв України. Це незалежність.